все. Зробила зарядку. А, добрий ранок, кукусики. Ранок чи добрий вечір, я не знаю, коли ви дивитесь мій влог. Я проснулася, потягнулася, рішила зробити сьогодні зарядку. Зважилась плюс 2. Вчора наїлась біля щів. І зразу видно отут мої плюс 2. Ми не розстраюємося, навіть взагалі ні разу. Та сама собі надумала. Після зарядки жарко стало. На вулиці жужжить, як обично у мене тут. Промзона, завод рядом. Жужжать. Ну, а я зараз піду. Піду. Дальше по ділах. Ну, точніше, не по ділах, не дальше. А пилососить, протру пол. На обід є чоловікові що їсти. Все, побіжав. Буду робити творожок. Поїхали. А роблю бринзу, вам покажу зараз. Так, тут у мене 6 літр молока. Ну, тобто кисляк із 6 літр молока. Відправляю його сюди, хоп. І включаю плиту. Так. На повну мощ. І буду я його так підогрівати, поки рука не буде видержувати. Тут буде видержувати. Виключила. Отак воно виглядає. І далі покажу. Взяла миску звичайну. І застелила. Краще, звичайно, марлічкою. Ну, у мене нема марлічки, я застелила такою пеленочкою. І буду це виливати сюди. Відкинула на таку мисочку, на марлю. Поки він ще гарячкуватий, відкинула його на пеленку, краще на марлю. І підв'язала отак от. Так, отак у нас вже воно збігло. Дивіться, вже тут трошки осталося водички. Воно ще, звісно, капає. Ну, я його зніму зараз і трошечки віддавлю. Чуть-чуть. Так, дивіться. Положила творожок. Отак в сито в мене таке є. Це тут, де він оттоплявся. І над цією каструлею, або над мискою, або над, я не знаю, над чим вам удобно. І поставлю отак зверху. Води. Гніт якийсь. І все. Розкажу вам продовження про вчорашню історію з моїм замовленням в магазині Алло. Все нормально. Мені сьогодні передзвонили і сказали, що проплата пройшла. Ми чекали відповіді від бухгалтерії. Проплата пройшла, все нормально. Найближчим часом відправимо. Завтра, мабуть, вони відправлять, тому що сьогодні вже. А може, і сьогодні відправлять. Я сподіваюся, що сьогодні і завтра воно вже прийде. Тому чекаю, все нормально. Будуть у мене вже безпроводні мої наушники, такі прям як AirPods. Ну, не AirPods, але сподіваюся, що мені підійдуть, бо мені не всі наушники підходять. У мене дуже маленька дірочка в вусі. У мене вони не поміщаються всі. У мене є, правда, запасні резиночки, тому це не проблема. Сподіваюся, що все буде добре, і наушники прийдуть хороші, і фітнес-трекер чоловікові прийде хороший. Тому чекаємо. Ще такі новини у мене. Чуть не розбився телефон. В селі у Люби телефон побила. Люба телефон побила, не знаю, чоловікові сказала, хай вона тепер просить у нього новий, бо я не буду просити. І ще її вкусила собаку, вчора я показувала, ну, начебто все нормально. По поводу банера на Ютуб мені хлопчики, два хлопчики робили, але не підійшов ні перший, ні другий. Тому попросила свою дитину, і мені зробить дитина. Люба мені зробить так, як треба. Що це? Ще в мене неприємна така, ну, ось, ну, як приємна, неприємна. От у мене є орхідея, да, який вже 3 роки,
І вона завжди відсушує у першу квітку, коли зацвітає. Це вона засушує, всього випускає 6 квіточок, одну з яких засушує. Це вона випустила 5 квіточок і одну, і дві засушує. Виходить, вийде всього 3 квіточки. Правда, це вже друге її цвітіння цього року. Тому я її пробачу. Не знаю, що їй не вистачає. Вона така шикарна, і тургор хороший, і все в неї хороше. Ну, щось їй не вистачає, що вона постійно відсушує одну квіточку. А може такий сорт. Я думала, знаєте, раніше я думала, що коли я носила їх поливати, думаю, це я ношу поливати, і якийсь стрес, коли я ношу поливати. Ні, це вже я її і не носила поливати, а вона все одно вреднючка. Вреднючка. Ну, нічого. Цвітуть у мене дуже гарно, покажу вам. Собачкою. Хорошо так. Так радосно в душе. Так радосно в душе. Моя ти дівчинка, моя ти нежна. Радосна в душі. Тут гуляю, гуляю, гуляю. Абрикос уже наїлася. Бачите, як у нас тут дорога. І немає машин. Там сонечко світить. Таке яскраве сонце. А яблук скільки нападало? Прогулюватися. Просто беззаботно. Просто гулять. Як сказати? Безцельно, да? Так. О, важно протерти камеру перед тим, як знімати. А як красиво сонечко падає.
будеш лізти? На небо? Ку-ку! Вилазь! Давно я щось не знімала Галю. Не знаю чого. Просто не знімала і не знімала. Ще раз покажу вам. Бачите, як красива, да? Яка природа наша красива. Колюче таке. Я його розхилитала. Розхилитала. Смішне слово, правда? Розхилитала. Ой, мухи літають, жужжать мені. О, ще якась бджола хотіла мені на руку сісти. Я зараз тебе сяду. Бджола. Джоля. Хтось із малих казав Джоля. Не пам'ятаю, хто, чи Руслана, чи Люба. Чи моя Сережа. Не знаю. Буду гуляти. Далі. Знаю, що вам розказувати. Галю хочу зняти. Якось, знаєте, і хочеться, і не хочеться одновременно. Йшла я далі гуляти. Отакий сирок вийшов, не вийшло в мене грудочкою. Перетопила я його трохи. Ну що, я й такий поїм. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Дуже смачно. Зараз візьму сирок, сметанку. Сахарок. Я й пішла їсти. Всім приятного апетиту! Сьогодні, як і щодня, був насичений день. І дякую, що ви були зі мною в цьому влозі. Дякую, що подивились, поставили лайк, написали коментар. Я вас всіх дуже люблю і зустрінемося з вами завтра. Пока-пока!